Ну, а поєдинок незабаром вже буде розпочати. Останні приготування, останні рукостискання. Слава Україні! Склади команд на ваших екранах. Стрибаса розпочне знайомство. Андрій Кліщук у воротах, 33-й номер. У захисті Іван Дібанко, 55-й, Тимур Стецьков, 5-й. Данило Баскаровайний, номер 13-й. Капітан команди Андрій Понедельник, 7-й номер. Опорна зона Клім Приходько, 6-й, Джихад Зимана, 8-й, Хровоя Іліч, 23-й. Трішки вище в центрі півзахисту, ліворуч Максим Задирак, 94-й, Денис Кузик, 21-й. На правому фланзі Жан-По, 97-й. На вістрі атаки Юрій Вернедуб, головний наставник Криворізького колективу. Фактично без втрат Юрій Вернедуб підходить до протистояння проти київського «Динамо», і однозначно це величезний плюс для тренерського штабу в плані підбору виконавців на дуже важливий поєдинок, незалежно від того, де знаходиться київське «Динамо», все-таки це історію клуб, який намагатиметься кожен поєдинок доводити до перемоги. Склад цей виглядає наступним чином. Георгій Бущан у воротах, перший номер. У захисті Олександр Тимчик, 24-й, Денис Вертий, Максим Дячук, 25-й, Владислав Дубінчак, 43-й, Шепель, 8-й, в опорній зоні Володимир Антон Царенко, номер 37-й, праворуч Олександр Караваєв, 20-й, Беніто, 77-й, на протилежному фланзі Владислав Ванат, 11-й, на вістрі атаки, виконуючий оборону. Враховуючи, що друга хвилина зустрічі, то кардинально ці цифри ніяк ще не змінилися. Трішки до даної передачі. Юрій Вернедуб, 4-та хвилина зустрічі. Дуже небезпечно, лунає свисток, і це удар! По воротах теж влучає сітку зовнішнього боку. Нестандартне рішення десь приймає, можливо, Хровоя Іліч, але з іншого боку, ось цей молодий чоловік, Георгій Бущан, контролював ситуацію, контролював ближню 9. І у разі чого, ну, судячи з того, що ми бачимо, не дав би стати слиху, закриваючи ближню 9. І непогано можна розганяти цю атаку. Є можливість віддати передачу, удар по воротах! М'яч у сітці, 1-0! Владислав Ванат забиває, пробиваючи точнісінько під стійку. Кліщук врятувати не зумів. На контратаці «Динамо» впіймало Кривбас. Здавалось, м'яко кажучи, невпевнено кияни розпочали цей поєдинок, але перша контратака, вона призводить до удару по воротах, і не просто до удару, а до взяття воріт. 1-0. Владислав Ванат на 8-й хвилині виводить київське «Динамо» вперед. Ще раз повтор епізоду, не було тут положення поза грою. Непогано тут розібрався Тимчик, визначаємо його прохід, потім передача, яка пішла в спину супернику, не дотягнувся до м'яча гравець Кривбаса в цьому епізоді, як бачимо. Денис Кузик намагався врятувати момент, але м'яч зупинити не зумів, він таки послизнув далі до Ваната, а тут вже пробиваючи атаку, але вона не вінчалася успіхом. Нам написали Ванат 11-та хвилина, насправді це була 8-та. Тут падіння, що скаже Максим Козиряцький. Максим Козиряцький скаже, червона картка. Ось так-так. Вилучає Данила Безкоровайного Максим Козиряцький. Кривбас мало, тобто, що вже з 12-ї хвилини гратиме у меншості. Ось це так поворот подій. Ось це так поворот подій, просто катастрофа для Кривбаса на старті матчу. Ще раз повтор епізоду, дивимось, ну тут не тільки Безкоровайний був поруч із нападником «Динамо», дивимось повтор. Була ще тут страховка. От Ванат втікає, Ванат м'яч прокидує. Ну, важко так ось тут всі ракурсу сказати, насправді, чи чіпляв Баскоровайний ноги суперника. Тут мінімального доторку, звичайно, вистачило б для того, щоб Ванат опинився на газоні, враховуючи швидкість, на якій рухався Владислав. Ну, є ВАР, давайте. Тому що останнім часом все-таки київське «Динамо» більше володіє ініціативою, більше атакує. Передача в напрямку Караваєва. Караваєв видирає, Караваєв! Олександр 2-0 на 27-й хвилині. Олександр Караваєв зумів таки продертись далі з м'ячем і на 27-й хвилині подвоює перевагу для своєї команди. Для Кривбаса ситуація, ну, м'яко кажучи, не з приємних. Здавалось би, гравець Кривбаса перший повинен був опинятися на м'ячі. Зрозумілі претензії Юрія Вернедуба до цієї ситуації, але Караваєв поборовся.
вийшов на ударну позицію. Офсайду, до речі, тут не було. Принаймні, з цієї камери, що ми бачимо, от повтор епізоду, ну, здавалось би, рядова для захисника, який знаходиться в кращому положенні, просто потрібно було зіграти надійніше, а не зіграв надійно Вячеслав Рябов, який вийшов на заміну замість вилученого, ну, на позицію вилученого Баскаравайного. Ну, а далі вже і Кліщук рятувати не зумів, тому що розстріл воріт був Олександром Караваєм до воріт близько. Що міг діяти тут Андрій Кліщук? Що міг, та й робив. Максимально собою закривав ворота, але врятувати не зумів. 33-й номер, 2-0. Київське «Динамо». Маєш перевагу два м'ячі, маєш перевагу в одного футболіста. Має непогані шанси, скажімо так, цей поєдинок сьогодні. Певною мірою можна говорити, що Олександр Шовковський і його підопічні зараз трішки по рахунку грають, а зараз небезпека, момент, неймовірний момент. На заключних секундах основного часу укрив Баса, момент, який мав би робити цифри 1-2. Пішов компенсований вже арбітром час, але момент, який змушує хапатись за голову вболівальників Кривбаса. Який же ж прекрасний прийомяча, передача на дальню стійку від Івана Дібанго. Це не був удар, це була прострільна передача від лівого захисника, але замкнути цей простріл не встигає Жанко. Тернати панував навмисличне. Але відходимо від цього, що є фактом. Факт, рахунок 2-0 на дану хвилину. Факт, що в 10-х Кривбас грає з 12-ї хвилини, і як воно буде в таймі другому, покаже лишень час. Маємо ж можливість тепер невеличку пригадати склади команд, поки нам нагадують повтор попереднього епізоду з ударом по воротах. Ну і дивитися, як Кривбас, тайм-друг, його допис цим самим команди, тому що, ну, в першому таймі не скажу, що безнадійно, моменти, такі напівмоменти виникали, але вони не були аж над-над-на. Момент з ударом із-за штрафного майданчика, удар непоганий, удар насправді дуже якісний від Кабаєва. І тут Андрій Кліщук демонструє ось переведення ліворуч, тут Кабаєв, Владислав вже у штрафному майданчику. Що вигадає? Вигадає з кіткою, це удар по воротах! Тягне Кліщук Андрій. Знову дають пробити. Цього разу Царенко в центрі уваги опиняється. На виконання пробивав, прийняв і одразу ж намагався віднайти дальній від голкіпера кут Антон Царенко, але справляється Андрій Кліщук із завданням, бачачи момент удару. І дістає Кунай свисток, а це ні, не Брашко, Брашко залишає для партнера, бо ще воріт, це м'яч проходить. Ну десь і плюс, що за вітром, а десь от і в мінус, неточний удар Владислава. І вище стінки, і вище воріт пробиває гравець «Динамо». Контролював. Швидше скоротити для початку виставання у рахунку, але кияни почали гостро діяти на контратаках, як зараз удар по воротах, Кліщук тягне. Караваєв був близький визначатись з дублем, але Андрій Кліщук проти такого розвитку і проти рахунку 0-3. Андрій рятує Кривбас від третього пропущеного м'яча. Дуже небезпечно було щойно у штрафному господарів поля. Ще раз давайте у повторі. Пішла передача праворуч на Караваєва. Той входить у штрафний майданчик, прибирає захисника, одразу ж пробиває, але переграти голкіпера не вдається 20-ці київського «Динамо». Ну а Кара був близький насправді оформлювати дубль у цьому епізоді. Кутовий вже розіграно, до речі. Подача. Подача, м'яч не влітає. Подарів поля, м'яч на правому фланзі, Брінц. Брінц прострілює, забирає м'яч. 8-ма хвилина, Олександр Караваєв. 27-ма хвилина. Повторюю, забитих м'ячів у матчі сьогоднішньому, але 12-ма хвилина, червона картка Данилу Баскаравайному стала, напевно, найбільш ключовою в цьому моменті. Маємо те, що маємо. «Динамо» врешті перериває ось свою програшну серію, врешті перемагає. Кривбас навпаки свою виграшну серію втрачає і втрачає першу позицію в чемпіонаті. Але чемпіонат ще не здатні поєдинки прового року. 23-го мається на увазі, тому що основна боротьба, цікава боротьба на нас чекає попереду. Всім, хто був з нами, я дякую за увагу. Попереду ще студія. Так, також важливо. Ну а трансляцію саме з поєдинку будемо завершувати. Роман Тимощук для вас цих зустрічей у Кривому Розі.